Учні старших класів шкіл Млинова отримали можливість особисто зустрітися зі звільненим з полону українцем-політв'язнем Миколою Карпюком. Перед цим старшокласники переглянули документальний фільм про героя, щоб краще зрозуміти його біографію та погляди. Варто наголосити, що Микола Карпюк сам ініціював дану зустріч, адже у 2014 році ці учні – одні з тих небайдужих, хто надсилав йому листи підтримки. Я пам'ятаю ці листи, я пам'ятаю тексти. Були учні від 6 до 11 класів. Всіх трьох шкіл міста Млинова, першої, другої, третьої. Цих листів було близько 30, але більшість із них була підписана не індивідуально, а була підписана від 3, від 6 чоловік, дітей. В них було розказано про те, як вони працюють над облагородженням Млинова. У них було розказано про те, як вони проводять канікули, які є досягнення особисті цих дітей. Це було настільки приємно читати. Це було велике враження для мене, тому що я довгий час перебував взагалі в повній інформаційній ізоляції. І ось така от любов, дитяча, ця підтримка, вона для мене запам'яталася назавжди. Під час зустрічі школярі були активні, ставили запитання та уважно слухали відповіді Миколи Карпюка. Тиша в залі під час зустрічі свідчила про те, що дітям це теж цікаво, воно їм актуально. І я завжди переконаний, що для виховання навчання дітей завжди потрібні сторонні люди теж. Тому що коли про це дітям розказують лише педагоги, яких вони бачать щодня, чують щодня, це одне. Коли дитина спілкується вживу з людиною, яка пережила ці події, людиною, яка сміливо, впевнено висловлює свою життєву позицію. За словами вчителів, виховувати в молоді патріотичне спрямування потрібно з дитинства. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.